На майданчику грають Хмельницький «Новатор» і Чернівецьке «Ельдорадо». Для місцевих волейболістів це другий матч за сьогодні. У першому вони обіграли команду Крісварна з Болгарії. Чернівчани ж тільки починають виступ у турнірі. Завершується зустріч перемогою «Ельдорадо» з рахунком 2-0. Команда хороша, всі гравці пройшли школу, були свого часу в хороших командах. Ну, гра була цікавою, рівномірною, ну, якось нам вдалося перемогти. Вікова категорія у наших гравців вже у 4 гравців за 50 років, а виступаємо в номінації 45. Тому, скажімо так, хлопці трошки молодіші там були з тої сторони сітки і трошки їм, скажімо так, пощастило більше, ніж нам. На другому майданчику змагається хмельничанка зі столичним клубом «Аеропорт». Виграють господарі. Команда теж дуже давня, дуже досвідчені гравці за нею виступають постійно. Практично завжди в призерах на всіх ветеранських змаганнях. Але ми виграли в них. 2-0. Це другий міжнародний ветеранський турнір з волейболу в Хмельницькому. Перший відбувся торік і зібрав 12 команд-учасниць. Цього року за медалі змагаються 15 збірних з 18 заявлених. У їх складі, каже заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман, виступають досвідчені волейболісти. Це колишні гравці. Гравці, які захищали інтереси збірної України, гравці, які приймали участь в закордонних клубах. Тут також є присутні майстри спорту, чемпіони Європи. У Хмельницькому «Новаторі» в цьому турнірі вирішили задіяти тренерський склад клубу, розповів тренер команди «Новатор-2» прикордонник Віталій Сосімович. В нашій команді 4 тренера. Колесецький Олексій Володимирович – це тренер жіночої команди нашої, дівчат, які в цьому році будуть виступати в суперлізі. Також Ковальчук Роман Олександрович – це головний тренер команди «Новатор», яка грає в суперлізі. І мій помічник Плотницький Юрій Володимирович, який мені допомагає тренувати гравців в вищій лізі. У польському клубі «Камен Волі», який на волейбольний турнір до Хмельницького приїздить вдруге, грають колишні учасники чемпіонатів Польщі, розповів гравець Гжежош Горічка. У нас в команді два мальчики, які грали. У нашій команді двоє гравців виступали у другій лізі Польщі. Думаю, ми не найсильніші на цьому турнірі, але ми будемо дуже добре грати. Але ми будемо хотіли дуже добре грати. Встиг оцінити рівень команд учасниць турніру в Хмельницькому ветеран волейбольного спорту з Чернівців Петро Раца. На цих змаганнях він суддя. Я подивився, як грають дівчата і хлопці. Вважаю, вони можуть виступати в чемпіонатах України з волейболу серед команд суперліги. Переможці волейбольних змагань обиратимуть серед чоловіків вікової групи 45+ і 50+, і серед жінок віком старші за 35. Тут різні номінації, дівчата грають по колу, і потім команда, яка набере найбільшу кількість очок, вона і стане переможцем. У чоловіків трохи інша ситуація, там грають по групам. Переможців міжнародного ветеранського турніру з волейболу в Хмельницькому визначать 11 серпня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.